8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двоє українських захисників загинули напередодні на Донбасі. Здетонував вибуховий пристрій. Обидва бійці полягли на місці. Окупанти не припиняють застосовувати заборонене Мінськими угодами озброєння. Попередньої доби штаб об'єднаних сил зафіксував 7 ворожих атак. Противник обстріляв українські позиції неподалік Новогригорівки з мінометів 82-го калібру. В оборонцях Новолуганського вів вогонь із гранатометів, великокаліберних кулеметів, а околиці Лебединського накривав із РПГ. Столичні правоохоронці напередодні спіймали двох підозрюваних у підриві банкомату. Один із них, киянин, має судимість за зберігання наркотиків. Затриманим світить до 10 років ув'язнення. Нагадаю, подія сталася в суботу. Двоє чоловіків за допомогою газово-повітряної суміші підірвали банкомат, забрали касети з грішми і втекли. Від вибуху ніхто не постраждав. На київському водосховищі браконьєри напали на рибоохоронний патруль. Під час рейду інспектори спіймали рибалок із забороненими сітками в човні. І щоб зафіксувати порушення, запропонували чоловікам проїхати до села Сорокошичі. Але дорогою до бази на допомогу браконьєрам прибули їхні спільники. Вони звільнили порушників, пошкодили, облили займистою сумішю човен рейдової групи і самих інспекторів, а також погрожували розправою. Патруль викликав поліцію, у підсумку зломисників затримали. Залізнична станція є, а потяга немає. На Закарпатті чиновники вже не один рік хочуть відновити рух вузькоколійкою. Колись легендарний маршрут тепер майже занедбаний, хоча міг би приваблювати туристів. Мар'яна Мартин продовжить. Колись це була перша і єдина на Закарпатті вузькоколійка. А на Іршавську залізничну станцію щотри години прибував потяг. А на вузькоколійку білети можна придбати? У нас вузькоколійка не працює. Раніше було, так, а зараз немає. Залізниця завдовжки 123 кілометри з'явилася 1908 року. Спочатку нею перевозили деревину з гір. Згодом вона стала основним видом транспорту для жителів трьох закарпатських районів. Воно все так робило, що в час пік все сюди все сходило. Не треба було навіть на годинку дивитися, як засигналив, то знаєш точно, що він є. Нині побачити вузькоколійку можна хіба що в музеї Іршави. Власне, сама колія – це фрагмент відтворена, як ця залізниця виглядає. Оце от п'ятка, яка йде от сюди для того, щоб прибити залізницю. Ну і в порівняння п'ятка із великої залізниці. Чому і коли припинився рух залізницею, жителі Іршавщини не пригадують. Ми ж відшукали легендарний потяг. Він їздить від Виноградова до Хмільника. Нині поїзд, який в народі називають «Анцякушницька», курсує тричі на тиждень. Понеділок, четверта неділя, в Виноградові – це базарні дні. Місця займати потрібно завчасно, адже охочих чимало. Дякуємо. Дизель назвали Анцякушницька, бо їздив він до Кушниці, де Анна – найпопулярніше жіноче ім'я. Жителі кажуть, їздили б вузькоколійкою щодня. Квитки на потяг коштують лише 15 гривень. Для жителів регіону це найдешевший транспорт. То як діти будуть їздити на учобу, то буде добре. Відновити повноцінний рух залізницею чиновники хотіли вже давно. Був радник міністра інфраструктури колишнього, і він розглядав цей проєкт як туристичний маршрут. Йому все сподобалося, але коштів, якби у державній якісь програми не було закладено, і питання так застряло. Необхідно щонайменше 250 тисяч євро. В «Укрзалізниці», на балансі якої перебуває вузькоколійка, не на камеру кажуть. Перевезення збиткові навіть на Виноградівщині. А от жителі Іршавського району мріють, що туризм подарує їхній залізниці друге життя. Адже такі туристичні маршрути популярні в усьому світі. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. Пробний перепис населення запустили напередодні. Про це повідомили у Держслужбі статистики. Онлайн-опитування триватиме 10 днів в Оболонському районі Києва, а також у Пісківській ОТГ на Київщині. З 14 по 23 грудня до місцевих жителів завітають обліковці. Це підготовчий етап до всеукраїнського перепису. Його планують провести наступного року.
У Маріуполі відкрився спеціалізований центр «Паспортний сервіс». Чим він відрізняється від звичайних відділень міграційної служби і центрів надання адміністративних послуг, розкажуть наші журналісти. Антоніна напередодні повернулася зі США, щоб продовжити термін дії свого українського паспорта. Часу мала обмаль, тож шукала спосіб упоратися швидко. На оформлення документів витратила близько 15 хвилин. Я искала швидкий метод, якийсь сучасний. Набрала в інтернеті, сказали, що щось відкривається в Сумі і прийшла. Крім паспортів, у центрі видають довідки про несудимість, укладають страхові угоди, оформлюють зелену картку. Центр спеціалізується на оформленні всіх паспортних документів. ID-карточка, паспорт для виїзду громадянина України для виїзду за границю і оформлення посвідки на постійне проживання для іноземних, ну, тимчасове або постійне проживання для іноземних громадян. Тобто, це майже повний спектр, ну, і, скажімо, тех массовых услуг, спектр, полный спектр массовых услуг, наиболее значимых алгоритмов, которые выполняет служба. Наш центр, наші відділи паспортний сервіс, вони направлені на клієнт-орієнтоване обслуговування, тобто у нас сервіс зазвичай на високому рівні, тобто клієнт знає, за що він платить додаткові гроші. Щодня в Україні до відділень міграційної служби звертається від 10 до 15 тисяч громадян, і це лише щоб оформити закордонний паспорт. Тож такий центр може істотно знизити навантаження. Сервіси вже відкрили у 29 містах України. Маріупольський перший в області. Паспортний сервіс більш гнучкий по вибору часу роботи, по розташуванню. Тому ми побачили, що по статистиці є запит на поліпшення умов. Є можливість створити ще додаткову можливість звертатися. Тобто громадян на сьогоднішній день може зайти до нашого сайту, побачити підрозділ, який оформить документи, звернутися або до ЦНАПу, або до паспортного сервісу. Втім, навіть відвідувати центр не обов'язково. Фахівець паспортного сервісу може приїхати до клієнта додому в зручний для нього час. Замовляю собі виїзне оформлення і мікроавтобус обладнаний усім необхідним, робочою станцією, приїздить до цієї людини додому. Вже понад 15 тисяч людей в Україні зробили собі закордонні паспорти, саме не приходячи в стаціонарні центри. Співробітники міграційної служби запевняють, роблять усе можливе, щоб швидко та якісно обслуговувати громадян. Проте скільки витрачати часу та грошей на оформлення документів, кожен обирає сам. Олена Дерепа, новини, телеканал «Інтер», Донецька область. Щонайменше двоє людей загинуло через повінь на південному сході Франції. Через сильні дощі в кількох районах, зокрема на Лазуровому узбережжі, підтопило вулиці і оселі. У місцеві служби з надзвичайних ситуацій надійшло майже 2000 викликів. Врятували 54 людини. Влада оголосила в регіоні найвищий рівень небезпеки. Негода накрила південь Франції ще наприкінці листопада. Загалом загинуло 8 жителів. Сніговий шторм охопив північно-східні регіони Сполучених Штатів. Через ожеледицю на дорогах сталося кілька аварій. Щонайменше одна людина загинула. В штаті Аризона безвісти зникли троє дітей. У Вісконсині та Мічигані випало до 30 сантиметрів снігу. Через хуртовини скасували майже 1500 авіарейсів. У Південних Штатах шторм приніс потужні дощі. Ми їхали з відпочинку в таборі і бачили, як вода переливалася через паркани. На трасі ми зустріли кілька груп рятувальників, дехто допомагав витягати автівки з кювету. Міські пляжі індійського Ченнаї вкрили хмари густої білої піни. Вона утворилася через те, що підприємства злили хімікати у води Бенгальської затоки. За повідомленнями ЗМІ, відходи можуть бути токсичними. Втім, тамтешні чиновники сподіваються, залишки сировини осядуть на дно за день чи два. Екологія і антисанітарія – одні з найбільших проблем цього промислового мегаполіса. Фешенебельні готелі для туристів, які прагнуть відпочити на теплому узбережжі Індійського океану, тут стоять по сусідству із бідними помешканнями, в яких проживає чверть місцевого населення. Із Польщі до Іспанії вирушили 5 врятованих тигрів. Понад місяць тому живий вантаж виявили на пропускному пункті до Білорусі. 10 хижаків у жахливих умовах віз з Італії до Дагестану російський підприємець. Одна тварина загинула, решта були в жалюгідному стані. Смугастих вилучили і віддали для порятунку у польській звіринці. Там їх виходили і підготували до подорожі в Іспанію у притулок для диких тварин. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.